Щось здається, що цього разу, мабуть, все-таки дівчата були спритнішими. На жаль, або на радість, я змушений сказати, що дівчата в нашому дворі спритніші цього разу, хлопці. Оплески наші дівчаткам! Молодці! Ну що, мої хороші, надалі буде ще багато різноманітних конкурсів, в яких ви навіть зможете виграти заохочувальні призи. Та перед тим, як ми продовжимо наше свято, я хотів би, щоб ми всі разом взялися за руки. Я хочу вам розповісти.